3 золоті, 7 срібних та 6 бронзових медалей. Саме стільки нагород завоювали бійці спортивного клубу «Захист» на Чемпіонаті світу з військово-спортивного багатоборства у розділі «Бойове двоборство». 2 золота у свою особисту скарбничку нагород додав Дмитро Лобченко. Хлопець переміг усіх своїх суперників у 2 категоріях всестильового бою. Мені змагання ці сподобались. З кожним роком вони все сильніші та яскравіші. В моїй категорії було 5 суперників. Було суперники з України, а також один суперник. З Грузії. У мене був з ним фінальний поєдинок. Мені було дуже важко завоювати перше місце, але завдяки моїй волі допомоги та допомоги тренеру я зміг вибрати та зайняти перше місце. Олексій Тарасенко привіз зі змагань золоту та срібні медалі. Було важко, розповідає хлопець, і один із суперників виявився трохи сильнішим. Найяскравіші були останні поєдинки, особливо обидва, тому що суперник був дуже сильний і було дуже складно. Обидва мені майже вдалося завоювати ще одне перше місце, але трішечки не дотягнув. Нікіта більшість завоював 2 срібні медалі. Свій виступ спортсмен оцінює не найкраще. Завадила хвороба, а суперники на таких змаганнях не пробачають слабкості. Тим не менше, олександрієць не засмутився, бо отримав новий бійцівський досвід. В фіналі я бився проти тхеквондиста. Я ніколи з таким не працював. Я навчився працювати на дальній дистанції, тобто я навчився роздергувати і працювати вторим номером. Олександрійські спортсмени представляли збірну України у складі Кіровоградської області. Найбільше від Кіровоградщини було саме вихованців захисту – 15 бійців віком від 10 років. Майже всі показали гарні результати, хоча тренерам хотілося більше. Нас трішки підвела стрільба, тому що не ті результати, які вони показували на тренуванні, вони показали на змаганнях, але всестильовий бій вони відпрацювали дуже добре, практично всі були в призових, і перші місця по всестильовому бою, і другі місця, але взагалі це ж сума стрільби і всестильового бою, у нас було б краще, тоді більше було перших місць, а так більше других і третіх. Олександрійцям запам'яталася дружня атмосфера та доброзичливе суддівство. Тим не менше, на татамі панувала напруга і затята боротьба. Це змагання одні з найвищих, які проходять у нас по військово-спортивному багатоборству, тому хлопці і дівчата дуже переживали і на двобій виходили з повної самооддачі, бо розуміли, що ціна цих змагань – це і золоті медалі або призові медалі, срібні або бронзові чемпіонату світу, а також розряди, які дають право отримати від майстра спорту міжнародного класу, майстра спорту, кандидата майстра спорту. По підсумках цих змагань у нас 3 чоловіка виповнила кандидат майстра спорту і один перший розряд. Для спортсменів захисту медалі чемпіонату світу – це показник досягнень і водночас стимул рухатися до нових висот. Ці нагороди показують мій рівень, який я маю зараз, і саме цей рівень я маю за допомогою мого особистого тренера Кравченка Олексія Миколаєвича та інших тренерів, які мені допомагали та підтримували мене на цих змаганнях. В дальнішому я, звісно, хотів виповнити майстра спорту і поїхати на всемирний чемпіонат по кікбоксингу в Польщі. Для цього потрібно дуже добре підготуватися, тому що це дуже високого рівня соревнування. Поза поєдинками учасники спілкувалися, фотографувалися і навіть встигли подружитися. Дмитро Лобченко, наприклад, зі своїм суперником після змагань переписується й досі. Спілкуємося про як проходить життя, що змінилося після змагань. Чемпіонат світу з військово-спортивного багатоборства зібрав 16 делегацій із різних країн світу. Олександрійці отримали високі результати, але відпочивати спортсмени часу не мають. Змагальний рік для вихованців захисту поки що не завершився.